У селищах та районних центрах до прийняття адміністративних рішень долучать громадськість. До проєкту вже долучилися 6 об'єднаних територіальних громад у Полтавській, Житомирській, Волинській, Вінницькій, Харківській та Київській областях. Головна ідея ініціаторів – зробити владу ближчою до людей. Ми робимо оптимізацію, як в бізнесі кажуть. Шляхом делегування, радикального делегування, ми пробуємо отримати більше послуг за менші кошти. Тобто це збільшення ефективності роботи системи і більше того, ну крім цього, збільшення якості. Краще з проблемами впораються ті, хто вмотивовані їх вирішувати, тобто самі люди, які від них потерпають. За 2 роки на місцях планують втілити досвід великих та середніх українських міст. Спочатку зберуть кращі практики, а потім проводитимуть тренінги. Навчатимуть не лише голів громад, а й звичайних мешканців, як прозоро розподіляти бюджет, планувати стратегію розвитку містечка, а також надавати якісні адмінпослуги. Кожній громаді за уже порядком, який ми визначили, буде створюватися така робоча група по впровадженню цього проекту. Вона буде складатися як з представників муніципалітету, так і з представників громадських організацій, можливо, місцевих журналістів, депутатів. І ми будемо приїжджати в цю громаду, будуть приїжджати наші експерти. Вони будуть там проводити навчання, як впроваджувати ці інструменти, чи то моніторингу стратегії, чи то моніторингу якості послуг. Голови громад додають, досвідом ділитимуться і з іншими. Наразі в Україні об'єдналося 413 громад, доходи яких від початку 2017-го зросли на 14,5 мільярдів гривень. І зараз наповнення бюджету становить третину із запланованих на поточний рік – понад 56 мільярдів гривень.